Є якісь кроки, якісь специфічні на Волинь-регіон? Наприклад, чи це... Потрійний крок, те, що я давав, оці кроки. Високі тинки. Так само, ну це є і центральна Україна, але він більше в центральній Україні є, його називають козацьким пінок. Там це великі. Так, оці різноманітні скакунці, оці це все скакунці. Елементи польки, такої польки, як та. Є полічка на підскок. Це вже більше як білоруська полічка, але вона так насиста. Так. Так. Є полька дріботька. Але не так, а така ямка. Бо полюшуки носили взуття, які називаються личаки. They wore shoes here called личаки. Личаки. Від слова лико. From the слова... For the Lico. Word liqua. As liqua. Liqua. Bark of a tree. It's a bark of a tree? Liqua, знаєте? You better? Це з дерева, під корою. Під корою. Є такі, ну, верхня частина. І ось сушили такими полосками, потім плели личаки. They dried them out and then they folded them together. Хлопці, якісь присядки специфічні? Є, присядочки ми сьогодні вам не показували. Ну, присядка з виносом. Просто присядка з зігнутим попереду. Так, зігнутим. Розтяжки є. Присядочка в розтяжці. Ми завтра покажемо. Ми завтра ще елементи рухів, комбінацію вам покажемо, що то є присядок. Але акцентувати на Волині на присядках не потребує. Воно може бути додатком і невеличким елементом. They can be an accent for a specific moment, but they don't focus on perception. Є такі для дівчата обертас специфічний момент? Обертас, це я показував. Так, якого обертаса немає. Є просто різноманітні повороті полічки. Різноманітні полічки повороті. І така полічка в повороті. Дрібонічка в повороті. Але на сучасному етапі... But in this contemporary times? На сучасному етапі... Я роблю обертаси з винутом з фуєте. Це щось таке робиться, ви розумієте, на рахунок, щоб це виглядало віртуозно і технічно. So it looks like technical. Але безумовно, це не автентично. But that's really not authentic. Так, це не автентичні поворотики. У нас багато поворотиків, коли хлопець дівчину крутить під руками. Отакими руками. Та раз там. Це вже польський варіант, схожий на оберег. Там теж в нас вони роблять. Такий от варіант круточки, що я вам показував. Bye.
Thank you.
Раз, два, три, четыре. Без, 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 без